Усім привіт! Я вам покажу супермилий та класний комплект для дитини від бренду Madelan. Маємо бодік на ноги, рукавчик і також зручні штанці. Ткань у нас 100% вавовна, тому на дотик все максимально м'яке та приємне на дотик. Маємо класний проєкт. Ось так. Довгі зручні рукавчики і для зручності при одяганні ось такі кнопочки між ніжками. Ось так, що виглядає боді ззаду. Це класичний білий колір, тому підійде абсолютно під будь-що. Штанці також дуже класні. Маємо ось таку пояс-гумочку, яка не буде перетискати малюку. Супер милий, класний принт. Дивіться, як класно виглядає. Також вагомні, тому м'які та приємні на дотик. Ось так, і вони йдуть за вужною крою, закінчуються легкими трикотажними манжетиками. Щоб дало обрати розмір для вашої малечі, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua. Там, до речі, ви одразу зможете замовити цей комплектик онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож вдалої вам покупки, друзі!